І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. За добу на Тернопільщині сталося 28 пожеж. З них 24 – це загоряння сухої трави на відкритій території. Повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Ярослав Скалецький. О 16-й годині у селищі Копичинці Гусятинського району виникла пожежа в автомобілі БМВ. Пошкоджено салон автомобіля, пожежу ліквідували. О 18-й годині у селі Бережанка Лановецького району виникла пожежа у господарській будівлі на площі 20 квадратних метрів. Пожежу ліквідували, причини загоряння і матеріальні збитки встановлюють, каже Ярослав Скалецький. За добу лікарі швидкої в області 354 рази виїжджали на виклики і госпіталізували 96 людей. У Тернополі за добу було 158 викликів і до медзакладів доставили 31 людину. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску, розповіла старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. У Тернополі на спортивному майданчику, що на вулиці Купчинського, 1 провели руханку для людей похилого віку. У ній взяли участь 7 осіб, повідомила координатор соціальної ініціативи «Єднання поколінь» Оляга Гордієнко. Організував захід Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення та соціальна ініціатива «Єднання поколінь». Більше про це у матеріалі Світлани Лазорик. Учасники вишикувались на спортивному майданчику. Розминку проводить головний фахівець Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Ніна Крепка. Вправи, в принципі, такі загально розвиваючі, вони будуть і поєднуватися із дихальними вправами, вони будуть корисними, тому що на свіжому повітрі це вже є оздоровчий ефект. Так, для розминки м'язів, суглобів, для покращення самопочуття, для підвищення та покращення настрою. Учасники роблять вправи на гнучкість і дихання. Загалом 20 вправ. 80-річний Володимир Іськів – учасник соціальної ініціативи «Єднання поколінь» з 2017 року. Чоловік каже, що це його друга руханка. Я професійний спортсмен, так що мені не є важко робити. Просто людям важко робити, тому що дехто вже понабирали вагу, йому важко там згинатися, присідати. У мене вже є своя компанія, нас зібрали вже 4 чоловіки, які ми там зустрічаємося, не тільки тут. Ну і в місті. Святкуємо дні народження, якщо попадає на той час. 67-річна Майя Черник є учасником соціальних ініціатив з жовтня 2017 року. Жінка каже, що тут вона знайшла нових друзів і цікаве дозвілля. Ми вже об'їздили дуже багато по області, в музеях були, в парку, в Кременці. От ми зараз збираємося їхати, коли буде цвісти магнолія, бо ми як їздили, був дуже дощ, була погана погода. Ми вже були руханкою, ми займалися в другій школі. Фізкультурою займаюся і роблю зарядку кожного ранку. Почала вже рік і обливаюся холодною водою. Розминка тривала 15 хвилин. Далі люди похилого віку зіграли в дартс. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, новини. Соціальна ініціатива «Єднання поколінь» створена у Тернополі 2 жовтня 2017 року для людей похилого віку для спілкування і проведення спільного дозвілля. Нині її учасниками є 170 осіб віком від 55 років, повідомила координатор соціальної ініціативи «Єднання поколінь» Ольга Гордієнко. За її словами, з жовтня 2017 року це четверта руханка і перша, яку провели просто неба. Оля Гордієнко повідомила, що тематичні зустрічі проводять 6 разів на тиждень. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. У Борщівському районі, у Скалі-Подільській, селах Мушкарів, Шершенівка з 9 до 17 години. У Гусятинському районі, у Копичинцях, Хоросткові з 9 до 16, у Гусятині з 9 до 17. У Збаразькому районі, у Збаражі з 10 до 13, у селах Новинки, Зарубинці, Колодно, Бутин, Великий Куненець з 9 до 17 години.
У Зборівському районі – у Зборові, селах Висипівці та Підберестці з 10 до 17. У Козівському районі – в Покропивній з 10 до 17. В Кременецькому – у Почаєві та в селі Богданівка з 10 до 16 години. У Лановецькому районі – в Ланівцях та в селі Вербовець з 9 до 17. У Монастириському районі – у селах Вербка, Устя Зелене, у Монастириськах – з 9 до 17. У Підволочиському районі – в селах Токи, Колодіївка, Кам'янки та у Підволочиську – з 9 до 16 години. У Підгаєцькому районі – у Юстинівці – з 9 до 17. У Тернополі – на вулиці Степана Бандери – 94, 96, 98, 100, 102, 104 – з 9 до 12.30. У Тернопільському районі у Байківцях до 24 години, у селі Лучка з 10 до 16, у селі Малий Ходачків з 9.30 до 16. У Чортківському районі у селах Завидова, Антонів з 8 до 17 та у селі Мілівці з 9.30 до 15.30. У Шумському районі у селах Піщатинці, Боложівка, Соснівка, Дедеркали з 9 до 17 години. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. За добу у Тернополі народилося 13 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 9 немовлят, 5 хлопчиків і 4 дівчинки, повідомила медсестра Марія Савіцька. І в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста народилося 4 немовлят, хлопчик і 3 дівчинки, розповіла акушер приймального відділення Тетяна Киренька. За словами медиків, усі немовлята здорові. І про погоду. Сьогодні на Тернопільщині подекуди можливі невеликі дощі. Температура повітря сягатиме 15 градусів тепла. У наступні дні температурні показники дещо знизяться. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. І про погоду у наступні дні вона розповість далі. Погода в нас буде мінливо-хмарною, істотних опадів як таких не очікується, проте на день можливий невеликий дощ. Вітри в нас будуть південно-східного, східного напрямку, слабкі за своєю швидкістю і температурні показники коливатимуться на цю ніч від 3 до 8 градусів тепла, а дені покажуть нам 10-15 градусів тепла. Надалі 10 та 11 квітня знову ж таки хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів вночі, проте на день місцями по області все ж таки чекаємо дощ. Дощ в критеріях від невеликого до помірного. Ось. І температура повітря знову ж таки нічна 3-8 градусів тепла і денна дещо вже знизиться, ну не суттєво, буде коливатися в градаціях від 8 до 13 градусів тепла. Надалі 12 та 13 числа хмарна погода, чекаємо дощ, північно-східний вітер 5-10 метрів за секунду і температурні показники на ніч 1-6 тепла і на день 6-11 градусів. На цьому в мене все. Наступний наш випуск новин о 13.30. Залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше. До зустрічі!